доба створили з відео, на яких задокументовані початок війни і унікальні історії військових. Відомий український режисер Алан Бадоєв закликав людей поділитись своїми кадрами, аби створити документальне кіно. Кіно, яке вразить кожного українця. На другий місяць повномасштабного вторгнення я відчув, що хочу це зафільмувати, тому що я відчув, що багато-багато з'являються там в телеграм-каналах якісь шматочки, так? І ми ніколи такого не бачили. Тобто оця україно-російська війна, вона тим незвична, що ніколи людина не фільмувала в 360 градусів все, що відбувається. Надати можливість відчути тим людям, хто знаходиться за кордоном, чи світової громаді, так? Щоб ніхто, як каже наш слоган, щоб ніхто ніколи не зміг переписати нашу історію. Довга доба, історія про життя, мрії та плани українців, останній день наших мирних буднів та початок нового етапу, який розпочався 24 лютого під звуки бомб та сирен, зазначає автор. Прем'єра стрічки відбулась в Мукачівському кінотеатрі «Скала». У зйомках фільму з дуже зворушливим і важким сюжетом брала участь сім'я Жук. Займаючи активну соціальну позицію, вони показували хороший приклад своїм дітям. Але, на жаль, через війну жінка втратила свого чоловіка, а діти – батька. Сьогодні заради цього фільму зібрався повний зал людей. Через біль дружина полеглого бійця Олена Жук вагалась, але все ж таки наважилась взяти участь у фільмі. Життя після втрати – своєрідний виклик, з яким треба впоратись, зазначає дружина загиблого героя. Я хочу, щоб пам'ять про Романа зберігалася і таким чином, і хочу, щоб цілий світ дізнався, що якою міцною є українська сім'я, якою вона формує власне, і державу, так, тому що держава починається з міцної сім'ї, і споріднені душі неможливо розлучити, і, як ви кажете, оце все неможливо знищити, і про це я впевнена, що теж буде у фільмі. Сама родина з Мукачева, тож багато людей відвідали прем'єру саме через неї. Фільм вразив глядачів до самих кісток. Жодна людина не вийшла з кінозалу без сліз. Ми, власне, сьогодні прийшли з пластунами, тому що діти знали Романа і знали сім'ю Жуків. І, власне, ми прийшли тому, щоб віддати шану йому і його вчинку. Всі знають Жуків, як вони робили, що вони робили для Закарпатського моря. Завдяки їм воно стало заповідником, і ця боротьба за це море продовжується. І, власне, ми долучаємося, підтримуємо і дякуємо за те, що вони це робили і роблять. Дуже велика справа, яка залишиться після них. Я сподіваюся, що в їхню честь хтось придумає щось таке, що буде, їхня справа буде жити. Особисто знаю цю родину, особисто знаю Романа з маличку. Надзвичайно гармонійна була пара, дуже боляче, емоції переповнюють. Цей фільм має подивитися кожний. Ми маємо молити Бога кожний день, що ми сьогодні побачили, і в нашому регіоні цього немає. –